оці контакти, як? На що? Давайте Карл Маркса, кого ще? Кого? Так, панове, хвилинку. Наталка Зубар, якщо хочете, пишіть, будь ласка. Ну я ще додаю до помилок одну помилку, теж яку я вважав, ну то ж другорядною, але вона є симптоматичною. Це справді абсолютна відсутність уваги до освіти та до університетів як символу. Тобто у нас, ну верніше, не як символу, а взагалі як місця, де відбувається майбутнє України. Тобто я як викладач вузу, університету, в принципі, на жаль, можу чітко прогнозувати, на наступні 20 років нічого гарного не буде, оскільки я бачу, хто вчить в першу чергу, і, ну, і далі вже тоді, що виходить з тих людей, які вимушені там перебувати в якості студентів. І відповідно, якраз на цю тему у нас була розмова, це не була моя така особиста думка, це ми там був у нас, він постійно до нас їздить, професор з Клагенфуртського університету, там Шнайдер. Значить, і він з нас спостерігає, починається з 90-го року. От він приїжджає, щорічно читає лекцію, з 94-го року, тобто постійно у нас. І там ми вже перестали навіть і зустрічатись, тому що він приїжджає, що весь час. Ну іноді зустрічались. Значить, і одна. В такий момент він знову мені каже, от дивись, отут у вас бібліотека в такому стані, ти дивись, як вчаться, як хто ваші професори. Ну, тобто він весь той перелік, який ми саме знаємо, він так раз. І епілогом, так би мовити, нашої цієї розмови було те, що не треба взагалі ніяких там соціальних досліджень, нічого. Зайдіть в будь-який, в будь-який, не маю на увазі там, для прогнозування чудового майбутнього. Значить, зайдіть в будь-який університет, проведіть там годину. От подивіться на тих, хто викладає, подивіться на тих, хто як вчиться, подивіться в першу чергу на умови, де люди вчаться. І ви знаєте, що буде з цією країною через 10-20 років. І, на жаль, коли, знову ж таки, помаранчева влада віднеслася, це було чітко видно, до вищої освіти, як взагалі до якогось там утилітарної речі, а потім ще Ющенко написав дуже жахливу річ, на мій погляд, сказав, що ми будемо залучати всіх випускників, які навчились за кордоном, значить, і плюс деяких випускників, значить, Києво-Могилянської академії, тим самим, знову ж таки, перекресливши взагалі те, що наша освіта повинна там. Була спроба, зустрічався він з ректорами, була розмова про так звану автономію вищої освіти, але знову ж таки вона була, ця автономія проведена за 2005 рік на дуже дикому рівні, там ця дискусія і таке інше. Тобто, що ми тепер з того, що я сказав, вертаючись до, що ми маємо до цього, значить, таких фактів. Проводили ми дослідження у 2005 році своїх викладачів, саме соціологічне дослідження якраз. І отримали, такий результат, що фактично тих викладачів, яких можна вважати «можу і хочу», вони провели таку модель «можу і хочу», тобто люди, які мають відповідний рівень підготовки, знають мови, працюють на комп'ютері, значить, публікуються, ну вони зробили свою там критеріальну вибірку. Можу. Хочу – це життєва позиція, тобто люди хочуть покращення, ну тобто лідери є, так? Так от таких можу та хочу 13 у нас тільки відсотків. 70% там чи під 50% ще не можу і не хочу. Тобто де-факто непридатність і де-факто, так сказати, позиція така, що мені все це не потрібно і от так, як озагальнив пан, значить, що тікати з України. Значить, коли ми це, правда, показали іспанським нашим партнерам, вони сказали, вони таких досліджень не проводять, бо бояться, що таке саме і у них. Але чи не гірше. Але, в принципі, перед ними не стоять ті виклики, які стоять перед нами. Якщо ми хочемо прорвати справді вперед, не бути там, от ми стоїмо в черзі там 145-ї країни в світі, там 600-ї, і так і далі будемо нормально стояти, не скачуватись вниз, так же і відбувається. 20 років, що нам погано? Ми як зайняли місце у світі десь приблизно 67-80 місце по рівню розвитку, так і не відстаємо і йдемо. Ми ж хочемо в 20-ку, ми ж хочемо на більш високий рівень. А тоді треба, звичайно,
нам, щоб було більше активних викладачів, які можуть та хочуть. В університеті всі студенти вчаться, на жаль, корупції. І на жаль, і справді у нас є, і я тут можу сказати, якраз тут до Львова є серйозні питання, бо у них взагалі це навіть було більше поширено ще 5 років назад. Я взагалі був в шоці, коли чув від львівських, то це мій є приватний бізнес. Оце, значить, брати друзі студентів. Що ж це треба? Бідна дитина, вона ж не напише сама диплом, то я маю сісти, допомогти йому написати той диплом. Це так, доценти там розмовляють, пояснюють такі от такі моменти. То, звичайно, значить, а у нас пішли за ними там, так, за ними пішли у нас теж, допомагають, бо бідна ж дитина. Значить, і відповідно з нас зараз вчаться, приїхали німецькі студенти двоє, і два студенти, можна в них рівень, ну ми знаємо їх рівень навчання. Він не є найкращим у їхньому вузі. На жаль, вони сідають в аудиторію там, де по когорті повинні бути теж сильні наші студенти, і виявляється, що серед наших студентів вони найсильніші. І це теж такий жахливий знак того, що все не дуже добре. Значить, а що стосується того, щоб влада там враховувала і так далі, справді, ну тут я згодний, що влада не хоче чути, але для цього, ну, все одно нам треба розвивати все робити для того, щоб авторитет тих людей, які залишаються в громадянському суспільстві, постійно підвищувався. Тобто поступово, я думаю, що так чи інакше. Вони будуть рахуватися цим авторитетом, вимушені будуть рахуватися цим авторитетом. Ну, іншого, я надіюсь, нам не треба.